І так, всім привіт! Ви на каналі «Відвідуйте всі країни» і це відео – це продовження нашої подорожі по Польщі. Спочатку ми з'їздили на Морське Око, це можете глянути в попередньому відео, а це відео ми відзняли в Кракові за один день. Надіємося, вам сподобається, надіємося, що якщо ви ніколи не подорожували, ви після цього відео вирушите у свою першу мандрівку. Краків – дуже класне місто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про наші нові відео. Приємного перегляду! І так, ми в Кракові, ось ми вийшли з вокзалу. Прямуємо зараз по вулиці... Це Тополова, так? Чи Тополова? І в нас на цій вулиці десь заброньований апартамент. Забронювали ми його так само на Airbnb. Це Тополова 4. А в нас на Тополова 8 апартаменти, прямо біля вокзалу. Чого ми так забронювали? Бо нам завтра на 8.45 треба вже бути на потязі, який нас повезе назад додому. Спочатку до Пшемишля, Перемишля, а потім до Львова. Ми будемо робити пересадку. Ми сьогодні плануємо цілий день лазити по місту. Ляжемо, певно, пізно, то ми зранку собі тільки проснемося, вип'ємо кави, складемо сумочки і бігом на залізничний вокзал підемо. З двері ми зайшли в дворик, десь тут, в цьому дворику, є наші апартаменти. Такий фонтанчик, тут у нас, ой, який класний. Це наша за 48 баксів хата, дивіться, така собі кухонька тут. Мікрохвильова. Цей дворик є, собі тут можна вийти. О, дивіться, яка крута штука. Виходиш собі з апартаменту, столики собі стоять. О, можна вийти, посидіти біля вазончика. Тут така, бачите, стіна файна, поросло там деревами. О. Ще якщо тут каву нам залишили, то це взагалі ціни немає. Ну, кавоварка є, еспресо є. До речі, квартира нам дісталася майже безкоштовно, я доплатив тільки 8 доларів. Задоволена, Інусь, тобі подобається? Я вже жила місяць. Кажеш, що жила місяць. Ну, місяць би тобі обійшовся 2,5 тисячі доларів, але я думаю, на Airbnb є знижка, якщо жити місяць. Так, що робити в Кракові? Я коли перший раз глянув на карту Кракова, я зрозумів, що все дуже компактно розташовано. Старе місто недалеко від вокзалу, автобусна станція біля залізничного вокзалу. І біля залізничного вокзалу зразу злитий величезний торговий центр. Ви тільки виходите з залізничного вокзалу, попадаєте в країну шопінгу. Головне тут не забудьте, чого ви приїхали в Краків, бо так засмокчиться країна шопінгу. Тут мало того, тут величезний фудкорт з тими брендами, які тільки знаю, з фастфудів і не фастфудів. Якщо вас все-таки не поглинула трясовина шопінгу, буквально 100 метрів від вокзалу чи навіть 200 ви попадаєте в історичну частину міста. Гарно тут, ні? Таке все, вау. Дивіться, я вам не Вікіпедія, я не буду розказувати, що тут де. Ми зараз тримаємо напрямок до замку Вавеля. Ми його вже проїжджали автобусом, коли їхали з Закопаного. Зараз підемо ще так, пішечками. Якраз у нас буде маршрут пролягати по центру. Так. Дуже велика густина пам'яток на один квадратний метр в Кракові. Багато туристів, тут коники їздять, весілля. Жива така дуже вулиця, центральна вулиця така. Гляньте, яка вона гарна. Вежі, будинки, костьоли. Магазинчики, бутики, турфірми, чого тут тільки немає, кав'ярні. Дуже цікаво, атмосферно, скажу так. Гляньте, вийшли на якусь площу, тут купа дівок на конях. А кого катаєте? Я ще собі заперчую. Мовіть по-польську? Та можете трошки мовити, трошки. Я трошки розумію. Добре, так. Прошу пана, така найбільш популярна траса то є та. Ідемо 25 хвилин, пів години. На Wawel Królewski z powrotem kosztuje dla Państwa razem 250 zł. Gdyby Państwo teraz pojechali... To drogie taksi u Was. No ale to jest, proszę Pana, piękna przejażdżka. No tak. Ale... Dla всієї сім'ї czy dla z одної особи? Nie, dla всіх. Wow. W Венеції гондольєри, да? Вони плавають на гондолах, а Ви тут на конях їздите, як Ви називаєтесь? Дорожка. Дорожка, так? Ага, на дорожці. Дзінькую. Ну, маєте 100 євро, можете трошки на дорожці покататися. Бажаємо!
А скажіть, будь ласка, чого не хлопці, а пані водять ці карети? Я по-русски не вмію, ані по-польську. А по-польську? А добре, in English. Ну, може бути по-польську. А може бути по-польську. Я по-польську дуже слабенько. Чому не хлопок їде, а жіночка тендітна їде? Не розумію. Вчора на Закопане їхали на конях, і там хлопок був. А чому дівчата? Бо ми їсти ладніше. Ага. І притягаємо туристу. Так, ага, свої зовнішністю гарною. Добре, дякую. Коротше, люди, Краків дуже гарне місто, ну дуже. Якщо ви хочете якусь історичну екскурсію, беріть з собою, як це, путівник, по музеях, по цих будиночках. Ну, все дуже гарно, розумієте? Ми так, як би то сказати, загальному зараз так пройдемо, подивимося, скільки тут всього є. Вам кинемо, як би то сказати, відосик. Ви собі просто приймаєте рішення, їдете і досліджуєте глибше. Google карти зробили такі от фішечки, вони почали замальовувати історичні райончики все на карті таким жовтуватеньким кольором. І ти приблизно розумієш, що та зона покрита пам'ятками, будиночками, ну коротше, є для туристів. І чесно, від Польщі не очікував якихось там вау-ефектів, але в Кракові зараз гуляю, ну реально так гарненько. Але у нас ціль зараз знайти обід у вигляді флячків. Як його знайти, поняття немає. А позаду, бачите, мене це є головний ринок туристичний. І в нього ми підемо по дорозі назад. Каже Інуся, що це краківський Біг Бен. Ей, дєцько, пішли. Я тепер на тебе дєцько буду казати. Traditional Polish cuisine. Хоча ми сьогодні точно все не перепробуємо. Як виявляється, от захотілося Дмитру фляків, і я заходжу в заклади, я не можу знайти, то ще треба знати, де їх продають, виявляється. До речі, да, це проїхав краківський трамвай. Своїх 5 копійок в моє відео встав. Не так просто ці фляки знайти, треба шукати суто польський ресторан, де їх можна спробувати. Тому в будь-якому закладі, як в нас в Україні, борщ не знайдеш. Замок, річка, ресторани на воді, велодоріжки. Ми сидимо зараз біля річки Вісла, яка весь Краков пронизує. Бачите, в нас такі подорожі, ми більше не по музеях, галереях і пам'ятках і церквах. Ми більше такі якісь гастрономічні люди. Так виходить, що, знаєте, хочеться досліджувати, от, що люди їдять, як вони от їхні гастрономічні погляди, якісь собі рецепти взяти. І на основі від цього, можливо, виросте якийсь в нас з Інусією сервіс коли-небудь. Ми щось об'єднаємо, ці всі наші подорожі, в щось таке одне ціле інформаційне. Ну, подивимося, що з того вийде, але місто дуже цікаве, от якраз таки навіть просто подивитися на людей, там, поспілкуватися з кимось, хоч не дуже там польську знаєш, але вон песик до нас біжить. Привіт! Привіт! Ти чий? Голос! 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 Я просто впевнений, що куди не зайдеш, там, от, наприклад, в той замок, по ньому можна день ходити, два, три дня ходити. Я впевнений, що куди не зайдеш, буде гарно, цікаво. Кожна будівля буде мати свою якусь історію, свою якусь легенду. Не знаю, я люблю як пташка поверхнево так пролітати, дивитися, спостерігати і летіти далі. От якась така, знаєте, сидить в мені якийсь такий орел, напевно. Наче досі закрили орел. Не сильно юний, так би тут зараз пісня Поплавського дуже сильно підійшла би. Да, Еві? Я впевнений в цьому, що в Краків потрібно приїхати, погуляти. Якщо ви навіть ще ніде не були, то це буде дуже класне місце для подорожі. Не так далеко, потягом всього-навсього півдня. Приїжджаєте, ще й плюс без віз в Україні, не треба ніяких віз робити. Паспорт всього-навсього піти зробити, і ви вже в Кракові, біля Вісли, біля замку. Ой, там центр історичний кишить просто пропозиціями різними, архітектурними і так далі.
великий вибір гастрономічних пропозицій всіляких, але хочеться от знайти те, що в коментарях мені порадили. Фляки, журик і так далі. Коротше, йдемо ми шукати Polish ресторан. Невеличка рекламна пауза. Саме біля цього замку Вавеля виникла ідея створити невеличку інструкцію для мандрівників, які тільки хочуть кудись поїхати, які ще ніде не були, які не можуть побороти свій страх, які не знають, як це зробити. Ми вирішили з Янусею створити невеличку таку відеоінструкцію, чи навіть кілька відео, де ми покажемо, як організувати свою першу подорож. І ми будемо на прикладі Кракова, на прикладі Польщі, розкажемо крок за кроком, що і як потрібно зробити, щоб вирушити у свою мандрівку. У нас дуже багато українців не подорожували ще ніколи. Десь є така статистика, що це біля 70%. Тому ми будемо дуже раді, якщо наші подальші інструкції вас виведуть за кордон України, трошки розширити свій світогляд. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. І приємного перегляду. Зараз ми зустрінемо в Кракові регбістів. Це регбійна команда з Ірландії. Have win today? Yeah, we won. Yeah? Yeah, we won. Congratulations, guys. Thank you. I played rugby when I was a very small boy. Oh, yeah, I played rugby. Why not now? Why not now? In Ukraine. In Ukraine. Okay, yeah. He played rugby. He played rugby. Why not now? Because I went to study and university and say bye-bye rugby. Yeah. Follow Dimitro because he's a great man. Follow Dimitro. Extra money, baby. On the Irish! Thank you, guys. Dimitro. Have a good day. You too, guys. Да, в мене ще з тих регбійних часів якісь там медальки висять. Колись Дмитро забивав голи. Я вже навіть не пам'ятаю, як це називалося. Заносив попитки, це називається там, так. Тому що вони на траві кувиркаються, я зразу зрозумів, представника якого виду спорту вони є. Ну, от, бачите, зустрів в Кракові своїх, можна так сказати, колег. Ох, ностальгію хлопці навіяли. То були дуже золоті часи в мене. Я тоді навіть відвідав одну країну, не одну, ми тоді їздили на змагання в Францію навіть. Я ніде цього зараз якби не... Ну, я собі зараз в список відвідних країн Францію не додаю, бо ми фактично там нічого і не відвідали. Але ми тоді, пам'ятаю, в Празі ми ходили в супермаркет, в Німеччині десь зупинялися, і в Франції ми жили, навіть пам'ятаю місто, це місто називалось Сан-Ля-Жедевінь, і жили в якійсь школі, в спортзалі, на матах спали. Напевно, відтоді я полюбив такі подорожі. Цікаві. Ми від замку Вавель в сторону єврейського квартала. І почався дощ, і ми так йшли. І зайшли в кафешку. Друзі, ми ціль виконали, ми знайшли все-таки фляки. От, чисто, знаєте, коли ходиш, шукаєш спеціально, да? Не можеш знайти. А коли починається дощ, ти забігаєш у перший ліпший заклад і запитуєш, а у вас фляки є? З очікуванням, що зараз знову скажуть, та ні, немає. І тут тобі кажуть, є фляки, є журик, є все. Дивіться, який гарний, гарний журик який. Отакий журик. В хлібі прямо принесли. І отакі от флячки. Як казала пані, потрошки. Ой, камера аж запарувала. Ну і краків за вікном. Але виглядає дуже апетитно. Такий суп зі спеціями. Дуже смачний супчик. Взагалі, якщо фляки їсти на зуб, ці фляки як суп з восьминогів або кальмарів. Ну от якась є така консистенція цих фляків. Навіть вигляд деяких цих фляків, як дійсно як різаний восьминіг. Як їсти журик, якщо вам принесли в такому хлібчику? Хлібчик теж можна їсти, краще перепитати, чи взагалі його можна їсти, чи не можна, бо розказує, що попадає, деколи замовляє такий хліб, що він чисто для декорації, і що його, ну він не смачний, а цей хлібчик, вона каже, замовляє спеціально для того, щоб його можна було їсти, тому якщо вам принесуть такий журик в Польщі, то хлібчик теж з'їдайте, він дуже смачний.
Журик дегустую. Журик – то такий супчик трошечки з кислинкою, з ковбасками, з яєчком, з грибочками, в хлібі. Дуже смачний. Якщо ви в дитинстві любили мочати хліб в супчі, коли їли, а потім вам сказали, що в ресторані так робити не можна, то не слухайте їх, приїжджайте в Польщу, замовляйте такий журик, і цей мочений хліб, він вже там буде плавати вас, чекати на ваші смакові рецептори. Навіюється ностальгія за дитинством. І так, ресторація, в якій ми були, називалася «Гороскоп». Це вже походу в єврейський квартал. Я бачу по цьому хендмейдовському чуваку. Від замку Вавеля ми пішли до єврейського кварталу. Зараз тут гуляємо по вулиці Йозефа. Вулиця Йозефа. Купа цікавих єврейських магазинчиків. О, вау, які там двері, які кафешечки, які будиночки облуплені, гарні. Ми так проходимо біля цих вітрин, цих кафешечок таких цікавих. Ну, просто хочеться біля кожного ставати фотографуватися. Гляньте на них. Гляньте на ці кафешечки. Подивіться, як гарно. Виявляється, вся гастрономічність Кракова полягає не тільки в польській кухні, тут ще є величезний єврейський квартал, по якому ми йшли, і в нас там сіла камера. І там дуже багато прикольних закладів з такими вітринками, з такими, знаєте, терасками по вулицях. І вони там пропонують дуже багато єврейської кухні. Так що можна поїхати в Краків навіть за ціллю поподорожувати і спробувати єврейських страв, не тільки польських. У всьому периметру площі, ресторани, така атмосфера просто вражаюча. В каретках їздять жінки не одні, з ними потім підсідає дядя. Вони їдуть по двоє, бо я спочатку думав, що вони самі керують цими кіньми чи каретами. Наша маленька мандрівниця спить вже. Нам доводиться по нічному Кракову гуляти, так. Ще дуже по Кракові багато таких, знаєте, закладів, не тільки по Польщі багато. Пекарня і цукерня, воно так називається все разом. О, пекарня, цукерня. І тут продається хліб і всякі тістечка. Якщо вам подобається такий формат подорожі по сервісу Airbnb, ви можете знизу знайти під відео лінк для того, щоб зареєструватися, і ви отримуєте на свій рахунок для першої подорожі там якусь певну кількість доларів. Вона постійно міняється, тому я не буду в відео вказувати, скільки це доларів, да? А ви в описі буде написано, скільки там доларів ви отримуєте. Тому реєструйтесь, подорожуйте. Airbnb, бачите, подорожувати воно ніби як додому приїжджаєш. У багатьох пропозиціях є кухня, от у нас тут і кавоварка була, і холодильник, кастрюлі, навіть трохи олії стоїть. Так само і в Закопаному в нас кухня була. Правда, в нас була загальна кухня, в кожного була своя кімната, але кухня загальна. А тут взагалі окремий апартмент. Ну, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ми вам трошечки показали, як можна з'їздити в Краків. Розшарте друзям, покажіть їм, як можна. Друзі, дякую за перегляд. Надіюсь, вам це відео дуже сподобалось. Ви щось почерпнули для себе, у вас з'явилося натхнення для того, щоб поїхати в Польщу. Дивіться, тут відео на морське око, яке ми відвідали перед Краковом. Тут з'явиться відео, скільки ми витратили на подорож в Польщу. Тут з'явиться відео, як організувати подорож по Польщі. З'являться трішки пізніше, тому не забувайте підписуватися на канал, ставити дзвіночок. І бути з нами. Попереду ще дуже багато країн.